Далі одразу будемо говорити про виховання дітей. Як легко привчити малечу до корисних звичок. Наприклад, до ранкової руханки. Mm-hmm. Я, як мама двох дівчаток, спробую вам дати кілька порад. Тож дивіться далі. Ексклюзивна руханка від мене та від моєї старшої донечки Діани. Заряджайтеся гарним настроєм. Зранку от разом із нами спонсор показу «Сніданок Несквік». Перша перемога успішного дня. Доброго ранку! Кожна родина має свої традиції, свої звички, свій ритм життя. І я вирішила розказати вам про нашу дику сімейку. Як мама двох дівчаток, покажу вам трішечки, як проходить наше ранкове дозвілля, дам вам кілька корисних порад з виховання. Ну і що ж починається наш ранок? З чого? Руханки. Руханки. І руханка в нас не проста, як ви самі це розумієте, а танцювальна. Поїхали. Прокидаємось, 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 прокинулись. Чистим зуби. Снідаємо. Снідаємо. Швидше. Хто швидше? І взуваємося. І раз, взулися, раз, взулися, раз, взулися, раз, взулися. І побігли. Ти до школи, а мама поїде. Давай, Петя, ти крута. Отже, відчули, як прокинулися, тому готова вам дати кілька порад, як заохотити дитину робити руханку. По-перше, треба робити її разом із дітьми, тому що діти завжди беруть приклад з дорослих, тому будьте для них найкращим прикладом. По-друге, все має відбуватися в ігровій формі, діти це дуже люблять і це завжди весело, навіть я б сказала дико весело. Ну і по-третє, регулярність. Щодня 10 хвилин під активну музику, під кайфово, весело і буде вам щастя. А найголовніше, діти зголодніли, правда ж? Тому мерщі готувати сніданок. Для мене, як для мами, дуже важливо, щоб діти не пропускали сніданок, адже саме зранку вони заряджаються енергією на весь день, як від їжі, так і емоційно від часу, який ми проводимо разом всією родиною. Як приємно, коли дитина сама собі може приготувати сніданок, звичайно, під контролем батьків. Це дуже важливо. Готові сніданки Несквік, вони виготовлені з сільних злаків та без пальмової олії. Ну, і це, як мінімум, смачно. Улюблений смак хрустких куляк. Дякую! Вам смачного! У нас ще багато всього цікавого та корисного. Все розкажу попереду в ранку з України. Прокидайтеся! Сніданок Несквік. Перша перемога успішного дня.